Ми розглянемо, що ж таке інтерфейс користувача. По-англійськи це UI позначається, ну, ще іноді GUI, тобто Graphic User Interface. Тобто під, ну, давайте коротко, інтерфейс користувача, юзер користувача, UI це називається. Це, значить, ціла така наука, яка полягає в тому, як організувати взаємодію людини з комп'ютером і, ну, в даному випадку людини з грою, гравця з грою. Що включається під UI? Давайте зразу глянемо. Є в Game Object'ах, спеціально є такий це саме пункт, називається UI. І тут можна подивитися, які є елементи UI, ну, вже вбудовані, скажімо так. Самий нижній – Event System. Це треба дуже уважно дивитися, щоб цей Event System випадково не знищувати, тому що цей Event System, система подій, забезпечує взаємодію фактично з елементами. З якими елементами? Тексту, тут текст межпро, зображення, тут ще інший підвид зображення. Button – кнопка, toggle – це кнопка перемикач, слайдер – це коли ви можете, scrollbar – це прокрутка, dropdown – це меню, що випадає. Ну, dropdown меж техпро – це більш таке багате по налаштуванням меню. TechMeshPro – це, скажімо, пакет, пакетч, який купила фірма Unity. Раніше він був незалежним, а зараз вбудований. Input Field – через це можна вводити дані. Input Field – відповідно TechMeshPro. Це теж більш багатий такий по налаштуванням, але функції ті самі. Canvas – це Panel і Scroll View. Ну, ми зараз потроху всі там їх розглянемо. Тобто для чого потрібен нам UI? UI потрібен для того, щоб у нас, щоб ми стартували гру, щоб ми перезавантажили гру, щоб ми якісь ввели дані, щоб ми змінили якісь налаштування. Ну, самий простий варіант – там зробити фон темніший, світліший, музику там виключити, вмикнути її, чи, наприклад, скажімо, звук зробити тихіший, гучніший. Тобто ці всі налаштування, які можливі, от вони робляться за допомогою цих елементів. Так, ти щось в чаті написав. Сцени, кажуть, да, на сцені все це робиться, значить, ну і давайте, що я зроблю. Я там, от вам показував гру, я завантажу зараз цю гру, і на її прикладі, ну, я, в принципі, будь-якому міг би завантажити, але, значить, це, давайте, чи може створимо якусь, ні, давайте вже завантажу, щоб швидше було. Тут в мене input package є, цей там варіант один. Це той, що ми вам показували, я показував в завданнях. Тобто там було одне завдання – зробити, щоб у нас рухалась платформа і відбивала кульки. І після відбиття кульки лопались. Ну, можна було б зразу зробити. Отак я її там запускаю, але ж так, де вона в мене? Сцена. Ну, це ця, що було, а ця от називається цю, що ми плануємо розглянути. Оба, так, от раз, кулька падає, стукається. О, ну і тут зупиняється гра, чому? Тому що якби я пропустив одну кульку. Ну, якщо ми глянемо, дивіться, воно тут виводить у мене повідомлення, що ви виграли, це коли певна кількість кульок була. Ну, а це там ви програли, відповідно, там, скажімо так, у мене, коли я пропустив, так, одну. Секунду, давайте я це приберу зараз. Воно зникає, так? Так, що тут, да, давайте глянемо. Ну, код же тут дуже простий. У мене є Plank. Це, значить, тут скрипт є який? Move with keyboard. Ну, ми його фактично розглядали. Рухаємо, значить, планку за допомогою клавіатури. Тут швидкість, тут максимальна сила. Ну, тут Rigid Body я сюди перетягнув цієї планки. Тепер що? Значить, Bolt Destroyer і SoundMaker. Два скрипта. Ну, давайте глянемо. Вони дуже малесенькі, нескладні і, в принципі, нескладно їх роздивитися і зрозуміти. Так, давайте Ctrl-K, Ctrl-D я зроблю, щоб воно мені підрівняло. Що у нас тут є, дивіться? Це Bolt Destroyer, який сидить на моїй дощечці. Тобто тут я поставив дуже таку цікаву зміну. Дивіться, яка у мене називається зараз. Так, секунду, у мене щось система думає поки. Так, ось воно. О, я два рази клікнув, воно розбило. Значить, що, дивіться, це за зміна? Вона паблік, я її взяв, ну, не обов'язково паблік, але я зробив паблік поки що. Там можна буде закрити її. Static і Destroyed Balls. Ну, тобто, зруйновані кульки. Що означає слово static, дивіться? Тут, значить, є
до цього часу ми розглядали всі зміни, які були без цього слова. Тобто було private, тип, ім'я і там значення, яке вона має. Статік – це означає, що це змінна не, ну, болт дестройера, от коли запускається гра, створюється екземпляр класу. Це так називається. Ну, або як значення змінне. У нас така це не змінна, це ну, так і називається, екземпляр класу. Оце все, що всередині дужечок було, це в нас були оці змінні, які тут виникали, тут їх немає, ну, там десь інших було. Вони називалися локальними змінними, внутрі методів, всередині методів. А ті, які були зовні, тобто якби це були змінні класу, їх називали полями. Так, оце от називається, значить, не поле, а це фактично в нас статична змінна, і це вона є спільною для всіх, скажімо, екземплярів класів. Тобто, якщо в мене було кілька болт-деструєрів, то ця змінна, вони якби всі її поділяють. Як я в одному класі, скажімо, в одному екземплярі зміню, то вони всіх інших теж позміняються. І їх специфіка така, що вони доступні через ім'я класу, ставиться крапочка і ім'я цієї змінні. Ну, така, це новий такий тип, ми ще з ним будемо зустрічатися, іноді їх не рекомендують використовувати, але ми поки що розглянемо. Що у нас тут вона робить, ця змінна? Я фактично, коли в мене спрацьовує on collision enter, тобто потрапляє сюди м'ячик, я відповідно запускаю функцію знищення цього м'ячика там, через там 0,2 секунди, і тут рахую фактично, скільки в мене сюди потрапило м'ячиків. Ну і коли їх там більша кількість 5, або там певна кількість, я там вивів повідомлення, що ви там виграли насправді. Це такий варіант. Тобто такий маленький, простий, дуже скріп. Ну, давайте глянемо в SoundMaker'і, це ми розглядали його. Це в нас був це, значить, коли ударяється, то я запускав, ну, через Audio Source, міг би по-іншому. Тобто просто на удар тут. Ну, в принципі, я міг би все в один запихнути, звичайно, скріп, але я спеціально зробив так, щоб видно було, вони розділялись по функціям. Тобто цей Ball Destroyer, видно, що руйнує м'ячики, цей SoundMaker, значить, він виробляє звук, а цей примушує якби рухатись нашу пластинку. Така була логіка. Тепер дивіться, що було ще? Був кетчер. Це у мене, що таке був кетчер? Це пустий об'єкт, я його назвав кетчер. До нього причепив бокс-колайдер, зробив його. Зелененький, бачите, є якби ця форма. І якщо, значить, на нього щось потрапляє, ну, в даному випадку тільки м'ячики, можна фільтрацію зробити, то я якби тут роблю таймскейл 0, тобто я зупиняю гру і пишу you lost. Ну, це такий от якби такий простий варіант, це те, що було завдання і те, що ви зробили. Ну, і якби фактично це все, те, що там, ну, це основний функціонал. Тобто, і, да, спаунер, дивіться, ще один момент. В спаунері у нас є префаб м'ячика, ось він є. Інтервал спаунінга в нас 2, і швидкість, з якою він рухається туди-сюди. Ну, давайте глянемо всередині, що в нас тут було. Тобто, ось у нас префаб, ну, значить, це приватний, це, давайте трохи я зміню його, приватний, це таймер у мене. Вниз я перекину, тому що ці serialized field рекомендуються, коли ви код пишете, ну, так, щоб вони так групувались в одному місці. Так, і дивіться, що, значить, таймер я обнуляю. Тепер тут в апдейті таймер я весь час зменшую і, відповідно, рухаю цей самий, рухаю свій об'єкт. Ну, тут я рухаю так по-хитрому. Я взяв transform position, пишу, що це вектор 3, мінус 8. Звідки я взяв мінус 8? Ну, я взяв, подивився сюди, наприклад. Зараз, секунду. Так, так, де мій спаунер? Так, давайте так, ось стрілочки. Я взяв, дивіться, ось він тут стоїть по центру. Я тут рухаю, коли я рухаю до краю, доходжу, я дивлюсь, що десь от мінус 8 – це край, так? Сюди теж. Можна це, звичайно, було інакше зробити і набагато, ну, скажімо так, щоб це не залежало, тому що там може бути різні варіанти, але я поки що зробив так, самий простий варіант. Тобто посував сюди-туди, подивився, що там десь 8, тут подивився мінус 8. І, відповідно, що я тут зробив? Взяв, написав, що мінус 8 і плюс математична функція пінг-понг. Те, я вам її рекомендував. І сюди що взяв? Швидкість. І помножити фактично на час. Тайм-тайм – це час, який прийшов з моменту запуску гри.
Тобто в мене це весь час росте, і написав, що 16. Чому 16? Тому що оце, оця штучка, от вона в мене росте, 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 досягає 16, і потім починає оця функція видавати уже там після 16, там 15, 9, і йде якби її значення назад, досягає нуля, відповідно, і потім знову збільшується до 16. Тобто ця функція що робить? Вона видає, ну якщо аргумент росте неперервно, це все, то час же в мене росте, то відповідно вона видає 0, іде до 16, потім 16 до 0, потім з 0 до 16 і так далі. Ну, Y я не міняю, Z 0. Це таку функцію пінг-понг я використав. Тобто що виходить, що в мене весь час рухається туди-сюди. Тобто з мінус 8 дійде до 8, ну, я додав максимально 16, потім піде назад, ну, досягне мінус 8 і так далі. Спід це, щоб швидше воно рухалось. І що я зробив тут, дивіться, коли таймер менше нуля, тобто це час, коли пора в мене генерувати, я, по-перше, потроху зменшую інтервал сповнінга, тобто на 1/10, а швидкість потроху починає збільшувати. Скажімо так, ну тут можна було іначе зменшувати інтервал. Ну тут роблю, щоб швидкість не стала занадто маленькою, бо воно починає генерувати дуже багато цих. І виходить, що в мене рухається, швидкість руху спаунера збільшується поступово, а інтервал поступово зменшується. Кількість кульок починає генеруватися все більше і більше. Зрозуміли, да? Ну тут написав таймінг равно спаун інтервал, ну це так як було. Тут от бол, це значить, я це саме генерую свій м'ячик. І єдине, що я тут зробив, дивіться, я, да, це ж тут бол, get components prior render. Я тут взяв, щоб цей колор випадковим чином генерувався кольор. Це така якби логіка. Ну, це ви, в принципі, самі це так би якби зробили. Але єдине, що хотів показати, може тих, хто не встиг, це як я зробив. Як зробити, ну дивіться, ви можете помітити, давайте я запущу, що коли я рухаю, ой, не встиг, давайте ще раз, Ctrl-P, ще раз, Ctrl-P, так, давайте так, оп, що тут вилітають ці, ну, зірочки, вибух такого ж кольору, як кулька, ви бачите, да, таке зелененьке, фіолетове, ах, не встигаю вже, так, ладно, ну таке, то що треба підрегулювати, да, значить, як це було зроблено, дивіться, на болі в мене, відповідно ж, висить експлоудер, ну, вибухачик, що дослівно сюди я взяв із отого, значить, я вам казав пакета, що там тун він називається. І як він тут, дивіться, як я зробив, щоб колір був, ну, оце explosion instantiate, це ball prefab, це зрозуміло, да? Тепер, дивіться, particle main, ну, я взяв сюди explosion, game object, get component, particle system. Ну, і беру тут main, ну, можна було не брати раніше, зараз, ну, кажеться, якщо не брати, застаріло. І от тут start color зробив, get components, pre-render і color. І от у цьому кольору, start color, я присвоюю це значення кольору даного м'ячика, який я там згенерував при його народженні. Це така, якби, проста схема. Ну, а чого я так вирішив, можна сказати, ну, якщо я, скажімо, де у мене цей GMO, цей asset, зараз ми глянемо FX, cartoon. Prefab тут explosion, це він один, да? Ось оцей prefab, він якби скопіювався. Якщо дивіться, ви на нього класнете, і ви тут побачите, що от particle system, да, і отут тут є, дивіться, start rotation є і start color. Бачите, це змінна, це start color, і там відповідно в коді воно так само називається, тільки що все маленькими буквами там воно йде. Тобто можете глянути, ось воно, дивіться, start маленький, color великий. То те, що там розділено, та тут розділено, там воно спільно. Це я присвоїв, і це так воно якби спрацьовує. Так, все якби зрозуміло. Тепер, значить, що нам треба? Логіка така у нас. Нам треба, ну, як правило, в іграх, так, нам треба зробити стартовий екран, і оце з нього ми почнемо створювати наш інтерфейс користувача. Так, значить, ну, у мене є тут job this interface, давайте я так оце перейменую, у нас поки так назву його. Так, level 1. Так, ось у мене є level 1. Так, і відповідно це sample scene. Я якби візьму, що це у мене буде якась там стартова, скажімо так, сцена. Ну, дивіться, значить, да, її так і назвемо, перейменуємо. Назвемо її start scene. Так, її назвемо стартова сцена. Так, тепер дивіться, що в нас повинно ж бути на стартовій сцені. На стартовій сцені, очевидно, в першу чергу ми повинні поставити якусь кнопку, щоб почати гру.
такий варіант. Але ще раніше ми повинні якось написати, а що ж ми будемо в цій грі робити і які дії будемо виконувати. Що для цього роблять? Для цього є, як я вже казав, в асетах UI. І тут у нас є текст, є, дивіться, і текст MeshPro. Це, значить, інформація, яка потрібна для того, щоб щось описати. Ну, наприклад, назву гри якоїсь там взяти. Ну, от воно мені каже, я, да, давайте це, якби, неправильно зробив, давайте ще раз зроблю. Давайте, ну, секунду, тут я хотів деякі ритуальні слова сказати, забув. Значить, так, давайте все зробимо, так, asset. Так, Game Object UI. От TechMesh Pro дозволяє більш круто налаштувати шрифти і взагалі текст робити красивим. І він зараз вбудований, тому рекомендують його ставити. Тут я повинен зробити, дивіться, він каже TMP Importer, TMP Essentials. Це воно ставить пакет, якби, який вже є фактично вбудований. Ну, можна приклад і подивитися, але ми поки що не будемо на цьому зупинятися, ми просто дивимося текст. Все в нас цей текст. Значить, дивіться, от ви, значить, ми зробили текст. Ось він. Тут видно. І тепер дивіться, от тут на сцені, тут він, де він у мене. Ну, тут якби видно, от давайте так я затягну. Ну, давайте так, я зроблю такий один маленький нюанс зараз, поки що я візьму. Тут згенерую, скажімо так, да, у мене ж тут є вже всякі спрайти, так? Ну, це Square. Я візьму, просто поставлю так для виду просто на сцену Square. І щоб ви побачили, яке співвідношення. Дивіться, от у мене Square – це мій квадратик. Ну, я його можу там ще щось з нього зробити. А це в мене текст. Ну, ви можете що сказати, що цей квадратик тут в лівому куточку. А оце все, от дивіться, це все Canvas. Ну, Canvas – це називається полотно. Це такий елемент, на якому розміщується всі, значить, ну це така елемент, на якому розміщуються всі елементи UI, так звані, тобто кнопки, батони, ну все, що ви хочете. І я його, дивіться, не ставив. Я захотів поставити текст, але редактор Unity автоматично додав Canvas і його дочірнім об'єктом ставив цей текст. Тобто сам по собі він не міг бути. Що ще, дивіться, ще з'явилась Event System. От вона теж має обов'язково бути. Ми її не чіпаємо, ну, хоча в неї теж є свій налаштування, пов'язані із зведенням, дивіться. Ми поки що не чекаємо. Але без неї, якби, якщо ви там на кнопки будете натискати, робити якісь дії, то нічого не буде працювати. Тому, якби, ось у нас є Canvas. Тепер дивіться, що ще. Да, значить, отут вона на ігровому екрані, дивіться, тут зліва її не видно, щоб їй було видно цього. New text, я маю його якось там посунути. Так. От дивіться, знизу з'явилося. Тепер давайте розберемося, що тут, які нюанси є. Ну, тут ми поки нічого не чіпаємо, тут у нас особливо, ну, ми тут розберемося з кількома цими пунктами, але спочатку розберемося з тим, як тут. Дивіться, от стандартні елементи, от Square, так, у нас обов'язково є компонента Transform, потім йдуть всі інші. А от в елементах UI, в даному випадку саме простий текст, у нас є не Transform, а RectTransform. Тобто це спеціальна компонента, яка визначає положення нашого елемента UI на полотні. І отут стоїть, дивіться, такий квадратик з центром. Це означає, що у нас якби прив'язка йде до центру. Ну, давайте ми розберемося, тут я так роблю. Що значить прив'язка? В центрі, дивіться, стоїть от чотири таких трикутничка. Це називається анкори, anchors, якорі, їх чотири є насправді. В даному випадку, значить, оцей центр означає, що ми позиціонуємо наш компонент відносно центра. Відносно центра нашого полотна. Ось я, дивіться, раз поставив. А ви скажете, а як? Ну, дивіться, тут я можу поставити 0. От я зараз, дивіться, раз роблю, і тут роблю 0. Це положення, і воно точно стало в мене в центр. Так, ну давайте Square я цей зміщу трохи. Саме цікаве, бачите, Square тут, а тут воно якби зміщається. Тому оце виходить зображення наше, воно якби так фактично накладається. Так, де нас? Тобто я тут взагалі його не бачу. А чого я тут? Зараз, одну секунду. Давайте я гляну. Так. Ага, ну, понятно. Він щось згенерувався якось так дивно дуже. О, я його поставив.
Ну, давайте його візьму тут, поставлю йому мінус 5, щоб він трошки лівіше так стояв у мене. Просто це те, виходить, це те, що я у грі бачив. Давайте кольор його зроблю, щоб він якось так виділявся трохи, щоб видно було, що це якби ігровий такий, цей самий квадратик ігровий. Так, тепер розбираємося з нашим текстом. Дивіться, ось у мене стоїть текст. Ну, давайте так, якось, ну, це заголовок у нас буде, і я там назвем його, цю гру, там, даю назву Ball Catcher, називаємо там. Ball Catcher. Ну, значить, що я бачу, дивіться, що, в принципі, в мене ніби як воно так нічого, але ж як можна це все підлаштувати? Ну, що в мене, які параметри налаштовуються, дивіться, от ми тут, оце назва, це той текст, який бачимо ми. Тобто його треба писати таким, щоб було зрозуміло. Ну, можна було б, знаєте, як написати? Написати так, от, типу, значить, game, ставити дві крапочки і ball catcher. Ну, воно тут не поміщається. В принципі, хоча розмір більш-менш нічого. Що тоді треба зробити? Дивіться, ну, або тут можна порухати, розмір поміняти. От так, це міняється. Або я можу тут задати, наприклад, 300 задати. Дивіться, раз, задав 300, не помістилось. І 400. Ні, це вже забагато. Так, ну все одно воно якось, ні, ну можна висоту трохи більше задати, наприклад, 100. О, і от якби я бачу, що в мене воно так. Так, тепер, значить, давайте далі. Ну давайте так, ми зробимо не так трохи. Так, може, от, гейм, ні, давайте я верну, щоб, ну так, от його в одну стрічку. Так, але що мені хочу я зробити? Хочу його якби трохи розтягнути, щоб воно так стало в одну стрічку. Да, дивіться, коли перетягую, ставлю Alt, то воно автоматично в мене якби центрується відносно точки прив'язки. Я зараз Alt тримаю, дивіться, так тягаю, воно ставиться. Ну, це вже такі нюанси, вони не є принциповими. От, наприклад, тут зробив заголовок я такий. Тепер виникає питання, що робити у нас з шрифтами? Скажімо так, чи можна поміняти шрифти. От, коли я тут натискаю, дивіться, то я бачу, що в мене є два шрифти всього, такий і такий. Ну, як би ви можете сказати, ну так, не дуже весело, ну давайте поки що ми так, от тут можна, дивіться, жирний його зробити, тут треба трошки збільшити похилий зробити, тут з підкресленням, тут посередині підкреслення, тут маленький, ну і так далі. Це не дуже принципово, тут цікавить все таке, щоб, може, були шрифти якісь такі, ну, скажімо, може, більш гарніші, скажімо так. Оце розмір шрифта, а це автосайз. Коли ви робите автосайз і, наприклад, починаєте міняти, то ваш шрифт буде автоматично змінюватися. Тобто я розтягую, так, дивіться, і в мене шрифт зменшується. Ну, не завжди це добре, але, в принципі, то ж такий варіант є, щоб не заморачуватися, скажімо, не підбирати, там ви зразу можете потягати його і подивитися, як воно все виходить, щоб воно так гарненько все поміщалося. Ну, ми зараз зробимо трохи інакше там. Так, тут що я зроблю, дивіться, я автосайз приберу, залишу як цей, як є, і питання з шрифтами, дивіться. З шрифтами ситуація така, є спеціальні сайти, ну, я тут подивився спеціально ці кілька сайтів. Так, як вони називаються? Є, називається fonts.google.com. Зараз ми глянемо його. Так, от, наприклад, fonts. Так, Google. Так, значить, fonts.google.com. Так, google.com. Так, дивіться, отут от вже у мене там пачка всяких шрифтів є, тут можна вибирати. Ну, тут є варіанти, які там мову ви можете вибрати, всі мови там кириличні, кириличні розширені якісь там. Бачите, тут є такі українські, можна взяти якісь там. Ну, але я вам чесно скажу, англійські, вони такі більш такі вигадливі, скажімо так. Ну, от, наприклад, давайте ми подивимося, ну, давайте, може, мені тут якісь ми подивимося ці. Ну, будь-якими мовами візьмемо, не кирилік, візьмемо, а якийсь англійський, так, all languages. І тут давайте якийсь я такий виберу, більш-менш такий, щоб якийсь такий веселіший трохи був, скажімо так. Ну, можна такий взяти, ну, давайте ще пролистаємо. Ну, такий ось є якийсь російський такий. Ну, давайте такий якийсь я візьму.
Ну, тут кириличного немає, але ми візьмемо той, який є. Значить, я завантажу його. Так. Дивіться, я завантажу. Так, це давайте відтягнемо. Відкриваю папку. Акая, чесно називається, видобуває його там, де в мене завантажилось. Downloads. Так, окей, да. Так, дивимося, де він. Так, ось він. Так, і ось TTF він, цей шрифт. І тепер я його перетягну в Unity, скажімо так. Так. Та він на мене. Так, і я його перетягну. Давайте поки що сюди, потім підчисну. Я його перетягну. Все. З'явився, але коли я спробую його під'єднати, наприклад, до свого тексту, де він у мене є тут, так, то його поки що тут немає. Значить, це означає, що треба зробити певні дії. Тобто він то ніби є, але він не в тому форматі, який можуть використовувати наші елементи. Значить, що для цього треба? Дивіться, у нас є TechMesh Pro Windows, бачите, є фонд Asset Creator. Відповідно, коли ви це фонд Asset Creator, тут меню таке, давайте сюди, якось воно так тут тягається, так не вдало, давайте сюди, я поки перетягну. Є поки нема шрифта, я просто вибираю цю Акаю свою. Ну, тут є всякі налаштування, ми їх якби не чіпаємо, все робимо за умовчим. І генеруємо. От воно згенерувало файл. Я йому зроблю, що зберегти. Воно мені каже, як його зберегти. Ну, давайте поки як ми зробимо. Тут я створю папочку, яку назву Fonts. Fonts. І сюди ми його зберігаємо. Раз, зберегли. Так, і тепер це вже я закрию, що, в принципі, зрозуміло. І цей текст я тут виберу цю Акаю. О, дивіться, от воно такий він дотепний вийшов, відповідно, шрифт, скажімо так. Давайте трохи розмір його там збільшу, може. 42, ну якась у нього трохи іначе масштабування, відповідно, вийшло. Ну, давайте це вікно. Так, давайте я Alt, Ctrl-Z, Alt натисну, щоб він зразу позиціонувався в мене по це. Ну, от дивіться, не попадає. Тягну, а потім тисну Alt. Ну, так, вікно збільшив. Ну, давайте я візьму, ну він трохи, бачите, якийсь він менший вийшов. 50, ну давайте 60, так що так воно. О, 60, так, це означає, що тут я цю штуку можу підтягнути якби назад. Ну так, більш-менш ніби непоганий, мені здається, шрифт. Так, тепер дивіться, це значить, ну можна зробити його жирним, але мені здається, він не так нормальний. Який ще варіант? Можна колір поміняти. От, тобто ми можемо виставити просто якийсь колір там такий зелений чи темно-синій, скажімо так. Не знаю, мені здається, що якийсь може жовтий краще, що тут на голубому фоні в мене поки що стоїть. От, але, звичайно, тут є такі варіанти більш цікаві, дивіться, називається Color Gradient. От ви вибираєте Color Gradient, і можна зробити, що він буде, якби так, знизу один колір йти. Ну, наприклад, такий я можу взяти, так? От, а зверху, якби взяти, можливо, там такий більш червоний, дивіться, підсвіточка така виходить. Ну так, ніби як, ну мені здається, що такий цікавий, такий вийшов шрифт. Дивіться, які ще варіанти є. Тут популярні є такі варіанти Face, це можна собі текстуру, Outline можна зробити. Це якби що воно там саме наводиться, я поки не чув. Але цікавий варіант є, значить, Underline і Glow. В принципі, коли Underline ми робимо, то тут якби в нього з'являється тінь. Дивіться, я підтягую, так, Offset X. Offset, ну, Y тут не дуже, може трохи, а тут можна зробити. Да, от. І можна трошки пом'якшити такий, трохи буде. Бачите, так виходить ніби як така невеличка тінь. Ну, звичайно, можна сказати, що це грання всяке там. Ну, тут ще багато чого є, ми все ж не будемо відповідно читати. Ну, поки що не будемо розбирати. Але просто основна ідея зрозуміла, що дуже багато налаштувань, самі які важливі, дивіться, що є вирівнювання. Ось тут по центру можна підрівняти. І, відповідно, по вертикалі теж можна по центру, щоб воно ставало. Тож такий важливий момент. Ну, якщо треба, то можна зробити автосайз, відповідно.
Зрозуміла, да, ситуація. Ну, тут є врепінг, це можна переносити або не переносити ще там. Ну, це такі от основні моменти, які ми всі якби розглянули. Так, це зрозуміло із текстом. Ну, давайте його назвемо, цей текст якось це. Я назву його там заголовок, да? Просто це інформаційний текст. Ну, сюди можна написати, як грати цю гру, направо написати game, збільшити це вікно і там написати, що тиснемо такі то кнопочки, і в нас виходить там щось то-то-то-то-то-то. Так, тепер дивіться, значить, що ще таке є важливе? Ну, нам же треба назва гри зрозуміла, давайте її трохи, може, все-таки розміщу. Так, де у нас тут зміщення? Так, я перетягну, то що, щоб це так воно був кетчер. І поставлю сюди, відповідно, кнопку додану. Тобто я візьму Game Object, UI, і візьмемо button. Так, button, де от. Ну, звичайна кнопка, оскільки ви взяли TechMesh Pro, то я вже додам сюди кнопку таку, як є. Значить, ну, зразу давайте так, по центру її візьмемо. З Alt-ом я натискаю, от коли, дивіться, вибираю тут центрування, натискаю кнопку Alt, і коли клацаю, то воно точно по центру це все якби робить. Так, дивіться, ну що ми бачимо? Давайте глянемо. Елемент кнопка, основні, які його властивості. Отут, якби ми бачимо, от є в нас текст, бачите, да? От, тобто, в принципі, текст точно такий самий, як і цей. Я міг би, звичайно, там щось налаштовувати, але ми вчинимо так, більш поледачимо, як кажуть. Я візьму просто цей текст, видалю, а цей текст Ctrl-D зроблю і натягну, підтягну його до батна. Так. Відповідно, тут я йому, давайте так, щоб тут вже спозиціонування, я його спозиціоную, якби цей. Да, я спозиціоную, дивіться, ну він чого такий вийшов, то що якби я текст у нас той же самий, що був. І, значить, відповідно на кнопку. Давайте кнопку ми назвемо так, от, назвемо play button. Так, і я хочу написати цей текст. Відповідно ж, у мене він був title текст. Я так його назву там, наприклад, play text. Так. Так, play text. Так, і сюди просто надрукуємо, що це у нас буде play. О, дивіться. Ну, що виходить, що у нас play трохи якби це такий вийшов завеликий для нашого батона. Тому, відповідно, ну, давайте ми глянемо, скільки у нас був play, у нас тут був ширина. Так, давайте, тут ширина взагалі завелика виходить. Ну, давайте, десь я візьму зараз 200, побачимо. 200, вроді, і непогано, мені так здається. Play button теж зроблю, теж ту ж, той ж самий ширина. Так, 200, і тут у мене був розмір 73. Ну, давайте я візьму 75, щоб так воно вирівнялося у мене. І button теж поставлю там, під жену вже, можна сказати. 75. Ну, можна було не так зробити, дивіться, тут би міг будь-який варіант, міг би натиснути от сюди і зробити так от раз, дивіться, і в мене тоді виходить оцей текст, повністю заповнює площу, яку займає мій батон, скажімо так, тобто повністю заповнює. Так, значить, ну, дивіться, значить, батон ми, скажімо так, зробили. Ну, звичайно, тут який є варіант, от, тобто логіка така, текст окремо тут стоїть, а батон якби окремо в даному випадку. Тобто у мене є кнопка play, і що ми тут бачимо, дивіться, у нас є тут імідж. Тобто імідж – це якби наше зображення, я можу, в принципі, його відключити, але я можу задати колір своєї кнопки, ну, наприклад, такий якийсь задати, от, колір, і оце у мене буде. Ну, можна сюди причепити зовсім іначе зображення. Ну, якщо ми встигнемо, то я покажу, як це робити. Але що тут є якби важливо? Ну, ці всі елементи ми не чіпаємо. Це image type хай буде sliced, ну, щоб вона трошки була заокруглена. А оце для чого потрібно ці от налаштування, color tint. Дивіться, коли ми запускаємо це все, так, я навожу на батон, дивіться, воно стає трошки темніше. Коли натискаю на нього, бачите, в неї міняється колір.
Це ці кольори для цього. Можна зробити інакшу анімацію. Можна зробити, щоб вона так ворушилася, там, тріпихалася, чи ще щось таке робила, скажімо так. Ну, в нас, якби, поки що ми нічого не робимо, хоча, якщо час буде, ми теж встигнемо. Але нас цікавить найбільш такий момент важливий – це як нам запустити наступну сцену, скажімо так, щоб почалася гра. Відповідно, дивіться, який у нас є, да, дайте стемп батон, я ще один нюанс такий зроблю, бо я тут забув. От коли я робив колір, то от все-таки його треба таки трошки прозорим якимсь робити, щоб не зовсім воно було. Альфа-канал, це задає прозорість, бачите? Що все-таки як суцільна кнопка, то воно не дуже гарно виходить. Тепер я хочу зробити так, щоб в мене завантажився, щоб я перейшов фактично на рівень своєї гри. Так, давайте цю сквея для демонстрації. Я сюди можу ще щось багато чого, звичайно, начіплять. Але мене цікавить, як мені перейти на рівень. Ну, тут давайте так, зробимо ще кілька кнопок. Значить, давайте Ctrl-D продублюю. Назву цю кнопку, наприклад, так, що вже зразу у нас все було. Ми, може, там запустили гру, потім вирішили, що я там не хочу в неї грати. Тому ми там візьмемо Exit Button. Це я називаю. Так, це переміщаю її, давайте трошки так вниз. Так, і відповідно тут я пишу Exit, так. Exit, раз. Ну так, вроді так непогано вийшло. Є Play, відповідно є Exit. Ну, взагалі ще треба було б щось зробити, значить, взагалі-то треба зробити, ну давайте ще раз, так, трохи вже я почав забувати деякі нюанси. Так, ще в нас є от така важлива кнопка, яка називається Options. Options. Ну, буває, там треба ж всякі опції, щоб були. То по ідеї ми... Давайте так, я зміщу. Так. І тут, там, де Play у мене стоїть, я... Де воно? Options я назвав. Тут так і напишемо. Options. Є. Yeah. Так, ну і тепер я їх трохи дав. Не всі в мене прив'язані до центру ці всі батони, тому якби ну, треба ще пояснити, може я встигну, то я поясню там з цими центрами, що теж є своє. Так, раз. Два. Так, а options, давайте з Alt. Так, Alt і строго по центру. О. А ці я вже відносно неї позміщую. Так, раз. Ну, тут є інші більш хитрі такі моменти, ну, давайте поки їх не будемо чіпати. Так, ну, так воно, вроді, ніби більш-менш там виходить, так, більш-менш, так, нормально. Тепер дивіться, що я хочу, відповідно, зробити. Ну, я хочу натиснути play і перейти грати. Options, ну, це трохи окремо треба робити. Exit, я хочу вийти з гри. Значить, як це можна організувати? Дивіться, так, давайте тут play, тут я так назви дам трохи іначе вже ж. Так, exit. Нюанс мені треба було тут розглянути. Тут візьмемо так, щоб було. Так, оп. Так, от що хотів розказати, це ж мене, щоб я не забув, тому що це дуже важливий момент. Дивіться, в Canvas'і є от це саме такий момент. От тут стоїть constant with pixel size, такий от Canvas Scaler. Оце ми не чіпаємо, тому що це от якби так для інтерфейсу те, що треба. Хоча тут є варіанти, можна зробити, щоб меню було на ігрових об'єктах. Ми поки що це не робимо, але оцей пункт, він дуже важливий. Чому? Я зараз покажу, дивіться. Тут у мене є от налаштування мого екрану, є free aspect, тобто вільний аспект. Тобто у мене цей екран ігровий підлаштовується під цю, от я починаю звужувати, і тут все починає якби соватися, дивіться, це free aspect. Його дуже, він дуже зручний для того, щоб от можна було дивитися, як буде змінюватися положення, інтерфейс і вид гри, коли у вас будуть різні екрани, на різних екранах підгонка. Так от, тут є такий нюанс, от давайте я зараз візьму, оцей в мене текст, я так спеціально його візьму, так, візьму Alt,
Так, сюди, раз, Alt, і так, під правий кутик його зажину, да? Щоб було видно, як це зміщується. Тут, дивіться, я так показую, раз. Тепер, дивіться, починається всисовувати, так, дивіться, вниз. І, дивіться, починає все налазити одне, якби, на одне, але це таке, буває воно ще саме прикольне, що може воно там взагалі вилазити, якби, за межі там. Ну, це чого воно так, то що я прив'язав до правого, якби, краю, скажімо так. Але, в принципі, там, ну, там ще є там такі, ну, моменти. Тому от буває, це, ну, не зовсім підходить. Що рекомендують? Рекомендують взагалі-то включати режим, цей Canvas, щоб так воно більш... Ну, теж там ідеально не вдається прямо так на всі варіанти. Робить Scale with Screen Size. Це вважається, якби так, більш воно таке, бачите, воно так, більша варіативність є, воно трохи, звичайно, міняється теж. Ну, верх-вниз теж, бачите, налажить, але це вважається якби такий режим, такий більш такий універсальний. Тому рекомендується ставити оцей Scale with Size Screen, і тут якби у вас ви можете виставити режим. Ну, 800 на 600 воно якби, але в принципі краще, щоб було, скажімо там, ну, те, що ви приблизно розраховуєте. Зрозуміло, да? Так, ну тут я виставлю той, який в мене є за умовчуванням. От, щоб в мене вже так ніби було. Якщо я ставлю, то воно там зберігає приблизно розміри. Бачите, як воно так сувається. Так. Так, ну і тепер дивіться, що я хочу. Я хочу зробити так, щоб я коли... Да, оцей гейм, давайте я поставлю його там, де він був. Так, де він у мене? Title. Так, я його давайте так сюди підтягну. По центру, так, давайте так візьмемо, щоб він по центру у мене був. Треба. Так, ось так, ну, це краще таке, ну, зараз бачите, воно трохи як завелике вийшло, але я вже не буду поки його підлаштовувати, хай буде як є. Але це, якби, кращий такий варіант вважається. Так, тепер дивіться, play. Я хочу запрограмувати, щоб коли я тисну play, щоб в мене переходив я на наступний рік. Для цього роблять таким чином. Створюють, як правило, пустий об'єкт. Називають його там, ну давайте, level loader. Називаємо його level loader, тобто завантажувач рівнем. Я додаю компоненту, називаю level loader. Так. Так. І тут, відповідно, як ми вже з вами робили, я ці всі старти прибираю, нам треба такі методи, і пишу, задаю публічні методи. Public, так, так, void є, і назву його так, load next level. У нього тут не буде ніяких у нас параметрів, тому що він просто завантажує наступний рівень. Так, і тепер, що, який клас буде це робити? Дивіться, є спеціальний клас, він так називається Manager Scene. Scene, так, Scene називається, і Scene Manager, дивіться, от він пише, де знаходиться Engine, Engine, так, я натискаю, мені зразу додався, значить, простір імен Scene Management. Тут що робимо, дивіться, є кілька варіантів. Я пишу load scene, і сюди що можна, дивіться, це все, що можна підставити. Можна якесь ціле число підставити, можна якби підставити там ще щось. Ми зробимо так. Тут кілька варіантів, і ми почнемо з такого. Значить, дивіться, тут є, значить, такий, значить, є такі, така можливість одержати get active scene, дивіться. Значить, get active scene, так, build index, і я пишу плюс один. Що оце я тут роблю? Це ж цей же клас. Одержи номер активної сцени, тобто активну сцену. Це її build index, ми зараз глянемо, що воно таке. І додає одиничку, і після цього буде завантажена наступна сцена, яка є. Тепер де беруться ці цифри, дивіться. Значить, тут, значить, ці цифри ми повинні задати фактично, ну, вони частково автоматично задаються, так, Ctrl-S я роблю, зберігаю. Отут є, дивіться, build settings.
І тут у нас є сцени в побудові, да? І в мене поки нічого нема. Я повинен взяти сюди і перетягнути першу сцену, це в мене стартова, а потім перетягнути левел 1. Дивіться. Як я тільки це зробив, то я бачу, що ця в мене буде мати build index 0, а ця буде мати build index 1. Якщо цього не зробити, відповідно ж, ви не зможете користуватися цими функціями. Ну, зараз закривається все. І тепер хочу на кнопку на свою, на play, причепити, тобто якось так зробити, щоб це робилось. Як це буде? Тут, дивіться, є on-click, подія. Ну, це от щось таке схоже, от у нас було on-mouse-down. А є ще такий клас, називається mouse-event. Там є багато подій. Ну, він пов'язаний з тим on-mouse-down, скоріше всього. Тут, дивіться, я додаю те, що от я хочу, коли я клікну, що відбудеться. От те, що відбудеться, буде визначатися, що я сюди поставлю. Я сюди поставлю, дивіться, level loader. І тут є функція. Тобто в мене система знає, що там в level loader в мене є всякі там методи, game object, ну це ясно, transform є, але от є ця функція, яку я запрограмував. От level, мій level loader є, і тут у мене є load next level, дивіться. І тепер що я роблю? Я запускаю. Так, тепер тисну play і починаємо. Не встигаю. Так. Так, знову. Так, давайте запускаю. Так, запускаю. Ну, коротше, тут якось так я ще не зовсім це. Треба, може, сповільнити, щоб швидше можна було робити. Так, play є. Так, давай. Оба. Так, є. В принципі, то, видно, як це є. Тепер, значить, з цим зрозуміло. Так? Тобто я натиснув play і перейшов якби на наступний рік. Тепер тут ще є кнопка, дивіться, exit. Ну, вона в мене нічого не робить, я теж хочу її запрограмувати. Дивіться, я дивлюсь, є on-click. Я давайте натисну її зразу, сюди перетягну лодера. Але мені треба в лодері знову ж запрограмувати метод, за допомогою якого я буду виходити з гри. Ну, тут дивіться, тут ситуація, значить, така у нас, скажімо так, давайте я в Game Loader, в Level Loader зайду. Так, так, функцію теж і назву, назву її Public Void, так, і назву її там Exit Game, так. По аналогії так називаю, там же вона в мене з'явиться, потім як елемент вибору. І є такий варіант, дивіться, є application клас, і тут, там, по-моєму, quit є функція, да, є quit, дивіться, от, пише quit the player application, вийти з player application. І коли я пробую це зробити, давайте я запускаю гру, так, є. Так, запустились. Ну, давайте рухаємо. Дивіться, і нічого не виходить. Я тисну, а воно висить. Ну, чому? Тому що ця кнопка спрацює в тому випадку, якщо, наприклад, у нас виявиться, що ми дійсно цю гру відкомпілюємо і її якби запустимо. Але ну, мені ж хочеться, щоб тут теж воно спрацьовувало. Тому тут ну, такі якби роблять, так, ну, можна назвати умовно, ці, як воно, танці з бубном, значить. Ми робимо оператор if. If це означає, що це інструкція для, що це інструкція не для, фактично для нашого редактора. Тобто для редактора Unity, а не для нашого коду. Ну, це називається інструкція при процесорі. Значить, тут так от, ну, це ж я сам Unity, я пишу. Значить, ну, це така константа. І edit. Так, значить, едітор, да, є така константа. Тобто, якщо я знаходжусь в Unity едітору, то тоді я да, а тут я повинен зробити else. Так, else. Так, оцей application. І тут я повинен поставити відповідно and if. Так, це така якби схема. Тут є Ctrl-K, Ctrl-D. Так, ну вони так, бачите, я трошки викидаю сторону. Тобто, якщо я в Unity Editor, то я повинен запустити так, edit,
Editor application називається. Так, editor application. 8 класи. Це все написано в документації. Тут я роблю відповідно exit. Play mode. Дивіться. Може, exit можна там перевірити. Ну, ми зараз глянемо. Так. Тепер я виходжу сюди. Так, тепер я запускаю. Так, і роблю exit. О, а чого ж я exit то зробив, але ж я не причепив на кнопку подію. Тобто в мене кнопка exit є, а я забув причепити. Level loader є, а функції ж нема. Тому я заходжу, і тут має з'явитися exit game. О. Тепер, бачите, той раз я теж забув робити. Так, і тут, коли я роблю exit, дивіться, все, я виходжу з режиму. Тобто в редакторі теж все працює. Так, і робимо exit. Все, спрацювало. Тепер, значить, дивіться, останній, ну, такий там, насправді, я ще не зовсім встигаю. Але, в принципі, ідея зрозуміла. Тепер, а що, якщо я хочу, щоб у мене, от, по натисканню опції, option, щоб в мене, якби, з'явилося нове меню, в якій я там міг би зробити якісь налаштування. Ну, який там, взяти там музику, там, скажімо так, включити або виключити, чи звуку музики, чи, може, ще якісь параметри. Як це можна зробити? Значить, тут логіка така, дивіться, от у мене є якийсь екран, так, є гра, я повинен натиснути options, це все в мене має зникнути і з'явитися, має, значить, і має з'явитися якісь нові там кнопки, налаштування і так далі. Це от якби така схема виходить. І що, відповідно, я хочу для цього? Ну, це, значить, options, ну, або settings, там, ну, або там різні варіанти. Що для цього треба, дивіться. Тут трошки треба зробити такий, скажімо, нюанс. Ну, по-перше, дивіться, от у мене це весь блок, який є. Ну, можливо, назву гри можна залишити. Ці всі ж кнопки, по ідеї, треба прибрати. Їх треба виключити буде, ці всі кнопки. Тому для того, щоб це можна було так якось робити, ну, скажімо так, простіше, є спеціальна компонента, називається панель. Panel. Ну, от дивіться, вона зараз, ця panel затінена, ну, але я можу прибрати цей варіант, тобто просто там приберу, і от у мене якби є panel, і я на цей panel можу поперетягувати ці всі кнопки. Ну, зараз зрозуміло буде, чому, дивіться, я раз перетягнув, вони стали дочірніми. Просто коли я panel, дивіться, відключаю, то у мене всі зникають ці кнопки, які на ній стояли. Тому це якби зручно. Ну, можна в лобі canvas, до речі, ще один поставити. Тому зараз що я хочу, дивіться. Я хочу, коли я натискаю options, щоб в мене зникли от і кнопка options, і все інше зникло. Ну, така перша проста дія. Що я роблю, дивіться. Я беру це options, так. Може settings треба було б зробити. Ну, добре. Натискаю тут цей плюсик. І сюди, дивіться, я перетягую panel. Так, тобто panel містить оці всі три кнопки. І тепер пробую відключити. Як я включу? Тут є в мене game object. Так, і є set active. Дивіться, бачите? Я, якщо б я поставив галочку, це було set active true. Якщо я не поставив, це false. Ну, от ми зразу перевіримо, як воно працює. Я натискаю, дивіться. Так, і тепер чавлю options. Раз, і все в мене зникло. Ну, єдине, що я назад вже не можу повернутися. Але при цьому я що повинен? Я повинен був щось активувати, відповідно. Ну, що активувати я повинен? Я повинен був би активувати, ну, теж якісь, скажімо, так. Ну, ще який тут, звичайно, такий цікавий нюанс є, дивіться. Ну, так можна було б зробити, щоб ці кнопки були на якомусь такому, можливо, більш веселому фоні. Тобто ця panel, дивіться, вона містить імідж, тут бекграунд якийсь, за умовчуванням іде. Але, так, тут мені там пишуть, дайте одну секунду, тут я поки що. Так, значить, що я хочу зробити, дивіться, я хочу сюди, ну, якби фон почепити якийсь, ну, якусь таку картинку. Насправді, тут є кілька варіантів. Є, по-перше, вбудовані елементи UI, я хотів вам показати, зараз гляну, як воно називається. Так.
Unity UI Samples. Так, давайте ми глянемо зараз, що воно у вас було. Називається так, Unity UI. Тобто це якби елементи заготовки такі. Samples. Я так набрав. Unity UI Samples. І отут от ви можете побачити, що воно є. Це в Asset Store. Ну, я вже його якби натиснув собі, що в мене є. І тут всякі такі оці штучки є, такі цікаві. Менюшечки є, там слайдери вже заготовлені, є картинки, там клавіатури і так, ну, багато чого, коротше, є. Тобто це, в принципі, можна звідси взяти. Ну, я взяв з іншого проєкту. Я взяв спеціально, там є навчальний проєкт. В мене, дивіться, тут є всякі якби такі заготовки, це вже якби готові картинки. Ну, я хочу що? Я хочу взяти якусь одну, перетягнути сюди, скажімо так. Ну, і так, щоб ви, ну, давайте, наприклад, візьмемо оцю таку штуку сюди. Чи може круг? Ну, давайте цю візьмемо. Я зараз її перетягую сюди. Ну, поки що давайте так просто перетяну. Так, ось вона є. Ну, тут я поки нічого якби не чіпаю. Вона єдине, що чи порізана, чи ні, я не бачу. Ну, таке ми можемо її потім розрізати як слід. Ну, мене цікавить її причепити в фон сюди, дивіться, от вона. Так. Ну, чого її якби не видно, то що я ж там, мабуть, цей колір прибрав. Ну, такий давайте напівпрозорий зробимо її. Так, комедно, вона виходить трохи. Така якби завелика для цієї картинки виходить. Ну, але така справа. Так, що я міг би зробити? Тут у мене, бачите, стоїть у мене ця панель, от вона стоїть, що вона заповнює все. Я міг би її прив'язати так, ось сюди, в центр, щоб вона... І потім вже міняти якби її розмір. Давайте зроблю там розмір 800, наприклад. Ні, 800 завеликий. Давайте 7. Трохи вона, якби, звичайно, велика. Здається, все-таки, давайте 600 зроблю. Так, ніби. Ну, ну так воно. Є, звичайно, це ж там ціла справа, я все так підлаштувати, відповідно. Так, і висоту зроблю 400. Ну, може, ще менше. Давайте зроблю 300. 300. Ну так, ні, ну так, ну не дуже воно так круто вийшло, звичайно, там треба трохи зменшити розмір, звичайно, цих кнопочок, я так дивлюсь, скоріше всього. Тут зробити, може, 150. Так. Ну не вийде, ні, то що тут options, вона велика, це треба, ну давайте так, я поки його так примітивно залишу, ну давайте чуть, може, хіба що збільшу. По висоті, так, десь 400 зроблю. Так, хай воно буде так є, ну, хай так вже буде. Так, ну давайте перевіримо, як воно спрацьовує. Так, раз, натиснув, тепер options і зникає, все добре. Так, тепер дивіться, що ж я хочу. Я хочу, ну, я її поки відключу, на її місце помістити якусь іншу панель, відповідно. Так, UI. І на ту панель поставити там якісь кнопки налаштування, скажімо так. Так, де вона ця панель? Так, я її роблю. Ну, так само. Давайте я її візьму, щоб вона все не заповнювала. А візьму так по центру і теж центрую. Так, і візьму, що воно в мене зіскочило. Так, і теж там розмір візьму, скільки там, 400, наприклад. Ну, хай буде теж на 300. Отак. Ну, і тут, до речі, теж таку треба було підібрати. Так. Тепер дивіться, що я хочу. Я хочу на цій панель теж помістити якийсь текст. Наприклад, ну, написати, що це ж у мене options. То я візьму цей title, продублюю зараз і затягну на панель. Так. Так, відповідно, її прив'яжу там до лівого цього кута, до лівого. І напишу сюди цей текст, напишу, що це ж у мене options. Так, чого воно? Ну, воно, так сказати, позиціонується. Тут я, дивіться, зараз нулі поставлю все. Так, от воно вверх стало. Ну, центр виходить це, я його підтягну просто так. Розмір, по-перше, треба там 200. Ну, це таке, ну, нічого не зробиш. Тут трохи якесь таке грання є, звичайно. От якби, можна я трохи так, options, давайте так, раз. О, я так от ніби розмістив options.
скажімо так, і що ще сюди можна поставити, наприклад, ну, я хочу виключити музику. Тобто я візьму, наприклад, сюди тогл є. Давайте зразу я поставлю, я так дивлюся, трохи вже не встигаю. Тогл. Так, сюди я теж ставим тогл. Так, прив'язуємо до лівого верхнього кута, робимо так. Так. Так, того я теж зміщу. Так, єдине, що дивіться, з цим опшенсом, звичайно, тут треба що зробити? Тут зменшити треба shift, очевидно, що там то, що однаково і не виглядає. Його так от краще зробити 40. І тепер дивіться, в цьому тоглі теж є от текст. Ось він, бачите, того. Я цей текст, ну його, так, верніше, ось того, лебл називається, бачите? Я цей лебл хакну. Так, нема у мене лебела. Цей продублюю Ctrl-D і затягну на того. Коротше, так. Цей бекграунд вперед посуну. Так, і тут я можу саме написати, що там music, наприклад. Так. І відповідно його спозиціонувати. Ну, це вже відносно ж цього об'єкта. Отак, от, да? І от у мене тут, бачите, є кнопочка і музика. Тобто я можу, в принципі, з допомогою цієї кнопочки включати, виключати музику. Ну, дивіться, давайте я так зробимо, як це можна було б зробити. Ну, якась як фонова музика. Для музики я створив би цей пустий об'єкт. Назвав би його background music. Так. Сюди додав би, відповідно, audio source. Так, ну, ставити можна де завгодно. І сюди мені треба було перетягнути якийсь там кліп, щоб він грав. Єдине, що треба ставити луп, щоб було повторення. Але ж дивіться, тут така особливість, що це ж у мене якби тільки на цій сцені воно буде. Для того, щоб там на інших, то треба якось аналогічно буде зробити, скажімо так. Тому я зараз так, у мене тут є заготовка якась, десь я там щось робив. Так, лайк 5, дивіться, в мене тут є якісь там, що я таке взяв, от якась така простенька музика. О, якась музика. Я її перетягую сюди. Так, перетягнулась. Так, і background music, цей кліп можу перетягнути сюди. Ну, треба ще там все ж по порядку. Так, і тепер, коли ми запускаємо. Так, музика грає, але ж мене цікавить те, як я її можу відключити, наприклад. У мене тут, дивіться, стоїть тогл. Так, у мене тут стоїть тогл. Я назву цей тогл, назву його так Music, називаємо, дивіться, Music тогл. Ну, щоб було ж видно, що в мене тогл. Оцей текст хай буде, це було теж назву, бекграунд теж ми не чіпаємо поки, хоча оцей квадратик, те, що можна зробити більш таким, скажімо, симпатичненьким можна було б зробити, більш таким цікавішим. Перетягнути сюди зображення і його підлаштувати. От єдине, що це, я хотів розказати про цю сіточку, але щось таке враження стане. Так, але нас що цікавить, саме головне, от у нас є Music Toggle, так, U-Text є. Так, тепер дивіться, як робиться, включається, виключається музика. Ми, значить, тут плюс, тут є on value change. Value change – це в нас тогл, він із on стоїть. Тому я натискаю кнопочку, знову треба об'єкт. Який об'єкт? Background music, я сюди зразу перетягую. Так, і сюди функції, там у нього тут є свої, audio source у нас прикріплений, є, дивіться, enabled. Що виходить? Я запускаю, воно грає музика. Натиснув, нема музики. Натиснув, музика знову грає. Так, ну тут що ще треба було б зробити? Дивіться, стання, це можна було б підрегулювати. О, тут панел, треба було б дати назву, дивіться. Треба вже закінчувати. Назвати її Options Panel, да? Наприклад, я називаю її Options Panel. Так, щоб в мене було зрозуміло. Я ж повинен якось її, цю Options Panel закрити, по ідеї, там, скажімо так, ну, як мені вийти.
Тому, значить, дивіться, тут є який варіант. У мене ж там є вже всякі кнопочки, exit button там, і так далі. Я що зроблю? Дивіться, я візьму так оцю exit control D зроблю, так? Перетягну її сюди в option panel. Ну, але з нею зроблю такий, якби, скажімо так, трюк. Візьму сюди, так, значить, там, де текст у неї є, ну, такий ж він був. Перше його зменшу, скільки там, я можу, 40 ми мали, да? Так, і тут зроблю так, ну, як ото Windows, зроблю тут хрестик такий. Візьмемо тут просто X, скажімо так. І я візьму, відповідно, це ж в мене кнопка буде. Зменшую розмір, я там не пам'ятаю, так зараз так навмання візьму 30, наприклад, на 30. Так, а тут його я щось не центрував, зараз я центрую цей текст. Зараз я спробую, так, ні, ну тут воно ніби центровано все. Так, сам текст в мене центрований. Так, так. Чогось якось не зовсім ясно, чого так вниз воно пішло. Ну ладно, давайте спробую так його підтягнути. Ні, ага, отак можна якось. Да. Ну, не зовсім це хорошо, звичайно, але. Да. Да, в мене є ця кнопочка. І тепер, що я хочу зробити, дивіться, я її прив'яжу на правий кут. Цей довечірній сюди так раз роблю. Ну і що вона буде робити? Коли клацну, то я хочу, щоб це вікно закрилось і вернулося якби попереднє. Ну, насправді, сюди теж картинку можна помістити. Так, значить, дивіться, ви вже знаєте, що я хочу зробити. Я беру сюди, значить, цю кнопку. Ну, у мене level loader тут не треба. Він можу взяти на не відключити його. Я хочу сюди перетягнути цю панель. Так. І, відповідно, GameObject, і SetActive, і цю активую. Тепер додаю ще одну подію. Це панель Options Panel. Дивіться. Сюди знову ж переходжу в GameObject, SetActive, і тут відключаю. Ну, і зараз ми подивимося, як воно все... Так, значить, що я маю тут зробити? Тут цю відключити, а включити, відповідно, цю панель. Так. Запускаємо. Так, options я зробив. Що вийшло? Ця зникла, я не підключив до options button, я ж не підключив ту панель. Дивіться, у мене тут одна була панель. Так, давайте цю панель, я їм дам якусь осмислену назву. Бачите, не дав. Назву її main. Так, меню, панел. Ну так, щоб назва була ж така вона. Зрозуміло, я глянув би, щоб і все є. Так, і тепер options button, дивіться. Options button, так, де воно в мене? Воно перейменувало, і я додаю ще. І сюди перетягую цю, options panel. І коли я там вибираю game object, set active true. Ох. І тепер, коли ми запускаємо це все, так, виключив. І вернувся сюди. Це таким чином можна вмикати, вимикати, відповідно, різні панелі на Canvas. Тобто я можу потім на наступному рівні запрограмувати, що коли ви натискаєте Escape, то аналогічно я можу вмикати там відповідно якесь меню. Так. Ну, ніби, ну, не зовсім все. Тут що ще, дивіться, залишилося мені таке. Мені тут залишилося зробити, я дивіться, роблю там, наприклад, Ctrl-D, зараз роблю копію, так, оцю копію. Написав save там, а то я назвати цю сцену, перейменувати. Треба її зробити, перейменувати, дивіться. І назвати її Start, Restart Scene, дивіться, так. Тобто я взяв цю сцену і назвав сцену Restart Scene. Так? І для чого вона мені треба? То що я... Так. Що це? Щось я щось не зрозумів, якось
Якийсь не той варіант, якийсь вийшов, чи що, зараз, одну секунду. Це в мене старт сін, це рестарт сін, але чись вони відрізняються. Так, давайте секунду, я цей рестарт я видалю зараз. Так, щось воно видно, чи не те зберегло, чи що, я не знаю. Так, ну це нормально, так. Да. Тепер цю тепер продупліцирую, перевірю, нормально, нормально. Ну то щось не так, я її зберіг, дивіться. Так, і тепер цю я перейменую. Так, називається рестарт сім. Так, і от на цій рестарт сім, дивіться, я вже, в принципі, що можу зробити? От у мене є цей canvas та й title. Так, рестарт у мене сім, да. Я цей title можу прибрати вже, він мені не треба. Тепер play у мене, значить, тут у мене що виходить? Play. Play, значить, це я зроблю рестарт. Options мені вже не треба, наприклад. Exit я залишаю. Так, Options теж мені не треба. Так, і виходить, якби замість play, я називаю це, скажімо так, давайте, Start і Start Button. Так, Exit у мене так і залишається. Level Loader є, ну хай Бекграунд мені вже взагалі-то, давайте його теж видалю. Так, Level Loader є в мене тут, ну тут деяке дублювання є, звичайно, так. І тут, де в мене рестарт, я маю написати, що це ж у мене рестарт. Так, замість play, пишу рестарт. Так, і дивіться, що виходить. Exit те ж саме, а от в рестарт я повинен якусь іншу функцію, щоб в мене вона загрузила, завантажила. Тут у мене, дивіться, level, next level, а мені треба start level, щоб завантажив. Тому тут я сюди заходжу і тут створю функцію. Ну, я просто продублюю цю гімну. Дивіться, я продублюю, назву її load. Так, от start level. Так, і я знаю, що там у мене нульова сцена, тому я тут роблю варіант такий. Ну. Тобто завантажую стартовий рівень. От 0. Так. І тепер воно перекомпілюється. Тепер сюди я ставлю старт. Тут це залишається, але тут я виберу load start level. Так, і давайте це запустимо. Бачите, вийшло. І, значить, дивіться, тут у мене є ця сцена. Да, я можу вийти, можу рестарт зробити. Тепер що залишилось, ну це вже тут уже я закінчую, що залишилось нам допиляти. Залишилось допиляти наступне. От у нас є Level 1, ну, може бути Level 2, Level 3 і так далі. Тобто, що я повинен тут запрограмувати? Тут розумно теж сюди було перекинути оцей Level Loader і просто, щоб він якби завантажував наступний рівень, коли виконається якась певна умова. Ну, яка може бути, наприклад, певна умова? Може бути умова, що просто гра завершена. Ну, от у мене там є, що у мене кетчер, так? От у мене кетчер тут є. Цей кетчер там у мене, що ви програли. І можете, так сказать, перекидати на останній рівень. Тобто тут, в кетчері, наприклад. Ну, давайте так уже зробимо, щоб вже воно було. Я зупиняти не буду, це в мене таймскейл був. Ну, тут ще різні варіанти. Я можу зробити так. Я можу зробити scene manager. Так, scene. Ну, це таке трохи. Я просто, звичайно, роблю. Тут треба було manager. Можу просто, знаєте, що зробити, я можу лодер навіть не ставити, а просто з лодера взяти от оцю одну стрічку, скажімо так, і поставити її в кетчер. Ну, це не зовсім правильно, звичайно, ну, але якби там на ходу кінець, як так от зараз, давайте, щоб воно просто спрацювало вже, там, я пропущу цей м'ячик, і щоб воно закинуло. Так, давайте ми візьмемо. Зараз, одну секунду, я в build зайду, build settings, подивлюсь, що саме там є. Level 1 є,
я не помістив сюди рестарт 7. Дивіться, так, да. Треба обов'язково зробити. І тепер, значить, так, ми запустимо зараз старт 7 я беру. Так, запускаємо. Так. Так, ну, майже все ми зробили. Єдине, що залишилось, я хотів, але вже не встигаю, це з рахунком. Ну, можливо, я на початку наступної лекції якби зроблю, що ну, покажу як рахунок. Насправді тут все досить просто. Чому? Тому що ці елементи, ну, текстові, скажімо так, дивіться, якщо подивитися, там title, текст, вони мають компоненту, яка називається, ну тут text input, насправді називається просто текст. І в коді можна до неї причепити якісь значення і відповідно відсвічувати. Ну, я може напишу в інструкції до завдання, щоб ви самостійно потренувалися це робити. Ну, може приложу, скоріше всього, я приложу приклад, щоб ви могли в себе в грі це реалізувати. Ну, все на сьогодні, так я бачу, що я трохи перебрав, добряче таке все-таки забув скоротитися. Ну, все тоді. Дякую за увагу.